пропоную подивитися і почути, що саме у ці хвилини відбувається у центрі столиці. У Києві на алеї Героїв Небесної Сотні розпочався молебен за загиблими учасниками революції. Там перебуває моя колега Ярина Марків. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Ярино, я тебе вітаю. Розкажи, будь ласка, чи багато людей прийшли віддати шану загиблим? Вітаю, Олександре. Революція Гідності, Євромайдан, Небесна Сотня. Чи не кожному українцеві ці терміни відлунюються болем? І чи не кожен українець пам'ятає про ті доленосні події, які відбулися саме тут 10 років тому, коли відчайдушні, свободолюбиві українці стали на захист демократичних цінностей держави, аби відстояти довгоочікуване прагнення стати частиною Євросоюзу, поклавши на вагу своє життя. Сьогодні у День Гідності та Свободи пам'ятні заходи проходять по всій Україні. Сотні людей прийшли до церков, аби схилити голову перед полеглими героями. Зокрема, у Києві у храмі архистратига Михаїла саме триває спільна молитва. Ми зустріли на алеї Героїв Небесної Сотні двох жінок, які нагадали нам, що контрнаступ проти агресії Кремля розпочався не у 2022 році, а 10 років тому, і про це обов'язково потрібно пам'ятати. Чоловіки цих жінок загинули внаслідок теракту в Оленівці. Послухайте. І ми зайшли віддати шани таким же героям, таким як і наші чоловіки, які загинули під час теракту. Наші чоловіки, вони почали виборювати нашу свободу ще з 2014 року, тому що для багатьох війна почалась тільки в 2022. Тому ми сьогодні прийшли тут віддати шану героям, які почали цей шлях, і нашим героям, які віддали своє життя за наше майбутнє. Додам, що саме завдяки Революції Гідності, яка відбулася 10 років тому, сьогодні Україна впевнено крокує на шляху до євроінтеграції. І щодо меморіальних заходів, то в столиці вони триватимуть упродовж дня, зокрема після молитви у храмі архістратига Михаїла пролунає дзвін гідності, а також люди будуть покладати квіти і запалювати лампадки біля портретів полеглих героїв. Герої не вмирають. Олександре. Дякую тобі, Ярина, за цю інформацію. Нагадаю, це була моя колега Ярина Марків. Вона на алеї Героїв Небесної Сотні розповіла, що там відбувся молебен за загиблими Небесною Сотнею.